Окупанти все частіше згадують про застосування на війні з Україною важких авіабомб ФАБ-3000. На них прилаштовують комплект крил, аби збільшити радіус бойового застосування. Відповідне відео детонації з'явилося в мережі. Спроби модернізації цих боєприпасів були і раніше, але поки точність і надійність кульгає. Та навіть у такому вигляді крилаті бомби несуть жахливу руйнівну силу, і ще вони потрапляють куди завгодно.